Вітаю, Лукашенко по задачі з Кремля 100% починає погрожувати Україні відправляти свої війська та іскандери під наш кордон. Вчора він особисто бачив, якщо не шахеди, а наші дрони летіли, значить, над його територією. Зазвичай там шахеди літають. От, і він, значить, все, типу, активізувався. Насправді він ще теж сигналить Заходу, які Америка і Канада ввели санкції проти його компанії, проти його коханок, проти наближених до нього олігархів і навіть проти Коліньки. Доколі ви будете президентом, доколі й буду, колись казав Лукашенко. Але є дуже сумна історія. Колінка – це ж один з якраз таких очків, за який тримає його Путін. А Колінка не дуже сповна розуму, ріс без мами і грався не іграшками, а з охоронцями їхніми пістолетами. І якось пристрелив одного з охоронців. Як це часто буває, в радянських і пострадянських диктаторів охорона в них зрозуміло, що з Москви. Так, до речі, було і в Януковича. Ну і зрозуміло, що все зафіксували, все познімали. Ну от, і Лука ж не хоче розказувати, що його син вбивця, якого він готує на свій престол. Ну от, дитина підросла, але інформація зберігається. Так от, навіть і Коліньку упакували в канадські санкції. Ну от, і зараз Лука хоче в тому числі підіграти Кремлю. Кремль хоче, щоб він допоміг, значить, відтягнути українські сили, підводять його до українського кордону. Одним словом, давайте проаналізуємо, що відбувається у нас на півночі. Але, чесно скажу, вкотре зітхаю, 21 рік, треба було нам більше вкладатися в революцію в Білорусі. Ну, от, і штаб робити, звичайно, не в Литві, не в Вільнюсі, а всіх оцих серйозних хлопців і дівчат вести в Київ і звідси якраз таки планувати зміну режиму. Бачите, зробили б там, не було б війни сьогодні тут. Але, ну, це вже сентименти минулого і управління минулим. Підпишіться на цей YouTube-канал. Ми тут боремося з російською пропагандою і збираємо гроші на дрони, на реби і на все, що треба. І зараз ви зможете доєднатися до нашого збору. 8 батальйонів ми збираємо. І, власне, дуже-дуже прошу вас, 636 тисяч є, давайте дійдемо до мільйона. Нам залишилось зовсім трошки. Швидше зберемо, швидше купимо, тому що весь цей збір поїде на передову. Дуже потрібні нагальні речі. Тому банка, картка, PayPal, все в описі, насипайте. Ви це робите зараз дуже-дуже активно, за що кожному з вас дякую. Це дуже потужно. Лукашенко заявив, що близько 10 цілей його ППОшники збили. У них вчора була тривога номер 1. Це, типу, найвищий рівень тривоги, що страшно навіть Лукашенку. Готовність. От, Збройні сили України порушили всякі правила поведінки і порушили повітряний простір Республіки Білорусь, він каже. Ну, не хочу, знову ж таки, бути людиною, яка постійно повертається в минуле, але коли ця потвора каже, що ми порушили всякі правила, твоїх солдат фіксували в Ірпіні та Гостомелі. Твоїх солдат фіксували в Бучі. Ти будеш говорити про якісь правила? Просто Україна чітко знає координати двох твоїх нафтопереробних заводів. Я вам говорив, що ви будете знати скоро всі цифри, скільки коштує приліт і скільки дронів треба запустити, щоб він відбувся. І в тебе не буде нафти, і не буде газу, і не буде нічого. І ми просто візьмемо це, знищимо і все, і твоя економіка піде на дно. Ти жебраком залишишся. І коли він починає нам, значить, погрожувати чи щось розповідати, виглядає це трошки смішно. Так от, на східному напрямку, зовсім поруч від нас, в районі Костючиковського району, сили ППО були приведені в повну готовність і на перехоплення цілей спрацювали. Ну і там було близько десятка, ну, напевно, одна. От. Знаєте, як він любить перебільшити. Лукашенко повідомив, що в п'ятницю 19.04 на висоті 1,5 кілометри силами протиповітряної оборони було знищено кілька цілей на території Білорусі. Ударні безпілотники. Ну, зрозуміло, що летіли з України. На території Білорусі ми знищили цілі, решта були передані. У нас єдине ППО з Росією. Російській Федерації. Отак от. Ну,
летіло, може, щось на Білорусь. Лука вирішив, значить, включитися, перша лінія оборони Путіна. От, а далі передали це, в смислі, вони не змогли їх зловити, вони полетіли далі в Росію знищувати їхні об'єкти. Ну, я вам сьогодні говорив, що наші вже на Білгородщині захвачують села, рухаємось далі і знищуємо все, що лежить на нашому шляху. От, але насправді ось ця історія з дронами, це не тільки там про вихваляння, що він зловив 3 дрона, це історія про те, щоб підвезли кремлівські меседжбокси. Дивіться, про що говорить старий картопляний диктатор. Все дуже просто. Він підігріває свою білоруську аудиторію. Він підігріває, що дивіться, вони в нас стріляли, воно летіло, ми збили, ай-яй-яй, що могло бути. Тому що наступним його рішенням, він виходить в медіа і каже, що віддає наказ відправити іскандери та РСЗВ на кордон з Україною. Самопроголошений диктатор передає УП, дав вказівки на посилення групування військ на Гомельському і Мозерському тактичних напрямках, які межують із Київською та Черніговською областями. 2 диктатори знову починають погрожувати українській столиці. Головнокомандувач Збройних сил віддав вказівки. Це в них є цей головнокомандувач, і ви знаєте, в нього дуже таке відповідне прізвище – Хренін. Мені здається, що і Лукашенко він трохи Хренін, ну, але це й прямо офіційно. На посилення групування військ на Гомельському і Мозерському тактичних напрямках. Військові частини сил спеціальних операцій, сухопутних військ, ракетних військ, зокрема реактивні системи «Полонез» і комплекси «Іскандер», отримали завдання на здійснення маршів у призначені райони. Я нагадаю, що Білорусь тримала свої війська біля території України ще з 21-го року. І там уже російські війська, не свої. От, уже тоді погрожило. Ну, зараз виглядає як те, що Лука підігрує Путіну, Путін його змушує, взяв за жабри, змушує робити ці речі. Вони не знають, що робити з Курськом, вони не знають, як зупинити цю пожежу, яка пішла, 5-й день. Красиво захвачуються села, лік пішов на десятки, вони не можуть підійти і підібратися. Хаймарсики їх там зустрічають красиво, ну і, власне, вирішили зараз зійти з іншої сторони, а давайте ми підемо на Київ. Лука пам'ятає, що він сам виходив на Україну, сам пропонував різні історії, ніхто з ним, правда, не погоджувався, але якийсь час він десь намагався імітувати, що стримує Путіна. Особливо в ті моменти, коли Путін нічого і не планував робити. Але Лука продавав нам, дивіться, як я тут, значить, займаюся. Ну, такий одинокий Дон Кіхот, який всіх намагається оббрехати всім, розказати, щоб всі йому щось там по копієчці дали. Бо син одного з його наближених бізнесменів кілька разів приїжджав до Києва, і вони намагались себе продати, це ті, які займаються дорогами і укладкою асфальту, і намагалися продати себе як переговірники з Путіним. Ну, така історія була, зараз вона не активна, зараз колишній володар Челсі, от він намагається бути цим джерелом непублічної тіньової комунікації. От, але найкращу комунікацію проводять Збройні Сили України, які під приціл взяли Суджу, які під приціл взяли Курськ, атомну станцію, і багато чого в Білгородській області, ну і зрозуміло, що в Липецькій. Тепер вона відома не тільки цукерками, але ще й прильотами по аеродрому Липецьк-2. З чим ми, власне, їх і вітаємо. Друзі, ось така інформація. Без паніки, наші сили за цим слідкують. Лінії оборони підготовлені. Зрозуміло, що далі буде інформація, далі будемо про це говорити. Але, ну, і загроза реальна, тобто, але загроза – це не привід для паніки, це привід для підготовки і розуміння нашими військами, що треба робити. І цивільними, як треба допомагати. Ось така, друзі, історія. Напишіть, наважиться Лука на прорив українського кордону чи ні. Його ініціатива чи Путіна. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube-канал, нас атакують російські боти, але цьому можна легко протистояти, щоб ми не потонули від їх атак. Ваша підписка, навпаки, піднімає нас гору і розширяє доступ до української аудиторії. До речі, можемо привітати. В Росії зупинили цей YouTube, зупиняють WhatsApp і скоро мають зупинити сигнал.
А вам нічого не здається дивного? А чому не закривають опозиційний телеграм, який взагалі не ділиться з Путіним інформацією? Пам'ятаєте, ще 2 роки тому я видалився з телеграму і вас теж закликав це робити, через те, що це путінська мережа, яка читається, збирає дані, пересилає. Дуже часто, наприклад, в полоні сидять українці американського походження чи американці українського походження, в яких з видалених повідомлень встановили те, що вони, наприклад, жертвували гроші на Азов. За це отримали сроки тюремні. Ну так от. Тому закривають все, окрім одного, окрім того, що вони самі можуть контролювати. Просто це ще одне нагадування, те, що Телеграм – це ворожа мережа, але, на превеликий жаль, більше половини українців черпають новини саме з Телеграму. І, на жаль, велика кількість представників влади теж мають його як головний інструмент своєї комунікації з українцями. На превеликий жаль, але я вірю, що ми з вами це точно змінимо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.